вітаю усіх. Сьогодні ми знаходимося в гостях у нашого друга Кондратєва Анатолія Ілліча. І проведемо ми програму із серії «Світобудова». До нас приїхала Марія після карантину. Вітаємо всіх, Марію і Анатолія Ілліча. От. І спершу, що ми хотіли розпочати, сьогодні такий день взагалі. Тут ми не просто так зібралися. Анатолій запросив не тільки нас, а ще й багатьох своїх друзів сюди. Я хотів би, щоб ви розказали, навіщо ми сьогодні сюди приїхали, що це за день, що він означає у наших і предків, і взагалі, і з світоглядної точки зору, і з астрологічної, і з різних точок зору. Ну, ви знаєте, що 21 числа – це день сонячного протистояння, тобто день і ніч. Найкоротша ніч, найбільший день. І це в цей день сонце переходить уже з північного, поступово переходить в південну півкулю. І в цей день починаються якраз наші національні свята, які називаються Купальські свята, 21 саме числа. А апофеоз цього свята якраз в ніч з 24 на 25. В цю ніч наші люди проводили всі вже магічні ритуальні свята, тому що 21-го починаються етнографічні свята, тобто гуляння, молодіжні гуляння, співанки, танці, чудово, це прекрасний день, прекрасні дні. Але в ніч з 24 на 25 якраз проходять уже серйозні робота з кармічними проблемами. Серйозна робота саме з кармічними проблемами, тому що проводяться практики, які я відновив, я вважаю, вже не етнічні, а енергетичні, з володарями карми. Проводяться практики купання, омивання, також, щоб помити кармічні... Очиститись. Да, очиститись, помити свої кармічні проблеми. І проводиться стрибання через вогонь. Це не просто ігри, це якраз... спалюються негативні енергії, які накопичуються на внизу, на ногах. Ви знаєте, чим воно то виходить потім ненормальними венами і так далі, та далі. Тому треба обов'язково спалити ці негативні енергії, які у вас нависли на вас на ногах. І так і кажуть, що на ногах щось висить, мені важко ходити. Так і люди і кажуть, тому ж дійсно проводяться оці стрибання через вогонь для того, щоб спалити цей негатив, котрий навішується на ногах. Тому сьогодні тут збереться багато люду, ми проведемо ці практики, проведемо коло бажань. Коло бажань – цікава така практика, коли людина розказує, що би вона хотіла мати. Ну, це не про матеріальні блага говориться, ясно. Хтось роботу шукає, хтось, може, хоче дитину. Хтось ще щось хоче. І ми в колі бажань збираються всі люди. Я говорю, як, що я проводжу це коло бажань. Надаємо енергії на ті енергетичні центри людини, котрі якраз стимулюють те, щоб отримати якісь дивіденди з цього. І я скажу, що практика говорить, що дійсно виконується. Ну от навіть моя дружина, вона мала таку собі поганеньку роботу, і тут на колі бажань проговорила, хотіла б отримати серйозну, солідну роботу, як тут же влітку її запросили, після влітку, і вона зараз працює на досить престижній роботі. Тому головне, перше, висловити від душі намір, як кажуть, від душі. Тобто не просто проговорити, протарабанити, а намір від душі, котрий справді, цей намір, котрий дасть поштовх. А як коли люди ще дадуть енергію, це коло, це не одна людина, а десятки людей. 20 людей було в нас в колі, 25, до 30 навіть. І коли дають енергію на цей намір, то цей намір потім втілюється в життя, тому що людина отримує з цього якийсь позитив. Тому ці свята в плані етніки прекрасні, в плані енергетики дуже корисні, скажімо так. От і проводимо ми ці свята, Купальські свята, саме тут, уже не перший рік, уже десь років 12 чи 15. І приїздять сюди багато друзів, різних і молодих, і в літах, і от
В принципі, отримуєте оздоровлення. Ні, якось це дах був тут на Дніпрі, там, де Лебедівка, за Лебедівкою якісь дачні кооперативи, там будують християни церкву. І на тій церкві висить ікона, ну вона вся вицвіла, тільки така блюда, і на блюді лежить голова. І дописано, я навіть собі фотку таку зробив, покажу її колись. Mm-hmm. От ситуація в чому? Оце, говорить, Іван той Купало, навірно. Да. Це воно чи що це? Голова, ну, по-перше, купальська свята ніякого стосунку до того Івана не мають. Нібито євангельський Іван Хреститель був, котрий хрестив Ісуса в воді. Не знаю, ну, по-перше, це все казки, я вважаю, тому що як такого Ісуса не було. Окремої особи, а це зібраний, там Ісусів було багато, а це зібраний образ, який піднесли нам як якийсь Бог. Це просто для одурення людей та і все. А і, може і Іван був такий хреститель, котрий хрестив в воді. Ну, сьогодні ми всі охрестимось в цій воді, в Купальській, і ми будемо всі Ісусами, принаймні не гірше його. Ну, Сталін, так. Да. Марія, ти не хочеш розказати щось? Так сама Купала, от, Купайло, кажуть. Купайла. Да. Купайло. Вони, справа в тому, не знають, хто справа це. Справа в тому, що наші кумири, котрих 108 кумирів в нашому пантеоні саме, тому що всього на землі, як мені відомо, 1296 кумирів створено, а в нашому пантеоні 108. Так от вони всі діляться на чоловічий і жіночі роди. Це не говорить, що вони жінки чи чоловіки. Просто жіночі чи чоловічі роди. Причому чередуються один за одним. І якраз Купайла несе енергії води. Жіночі. Води жіночі. Да, вода жіночі. Води. Ну. Да. Хоча різновіри придумують різно... Мені просто не хочеться говорити погані слова, тому що придумали Дана. Да, богиня води. Це не води. Ніякого стосунку Дана немає до води. Дана... Це несе енергії, послухайте, енергії емоцій. Це кумир емоційних енергій. І хтось переплутав, я навіть знаю, хто переплутав, я знаю прізвище цих переплутів. Але я не буду говорити про це. Я знаю прізвище цих переплутів, да, які написали про це. Це два переплута. Є жінка і чоловік. Да. І оця плутанина і пішла. Звідки я точно знаю це? Тому що я працював з першим перекладачем Велесової книги, Борисом Івановичем Яценком. Я з ним працював, коли він перекладав Велесову книгу. Я допомагав йому набирати текст на комп'ютері. Він спеціаліст високого рівня, і справді перший його переклад – це був найавтентичніший переклад Велесової книги. І він мені якраз це пояснював, і потім я сам побачив це. Котрий він пояснив, а потім я побачив це. І він казав, тільки Купайла, і ніяких інших бути не може. А, ну, фантастів багато, і кожен фантазує по-своєму, натягуючи на себе ковдру, але від цього йому не краще жити. Ну і тут ще слід, ну, традиційно це свято випадає, ну, зараз на небі сузір'я Рака. А Рак – це про родину, це про рід, це про те, що ми, звідки ми взялись. От Рак, саме сузір'я Рака відповідає про дім, про твій рід, про твою родину і так далі. І саме от таке очищення, воно йде кармічно і для самої людини, і для роду. Для роду. І ці наміри, ці бажання також можна спрямовувати як на благодать для роду, для всього роду. І для українського роду. І для народу. Для всього народу. І для всього народу, так. І для народу. Ну, бачите, такий добрий день. Взагалі, ну, у нас зараз якось отак от, ну, багато різних, як то кажуть, гуру, полугурків, там, пригурків, там, і все це решта, так. Які нічого не знають і намагаються навчати. От мені щось на думку спадає, там, скільки було на школ Порфірія Іванова, про того Порфірія Іванова ніхто нічого не знав, там, що він там сидів в психіатричній лікарні, його там намагалися отруїти цими ліками довго, він вийшов з тої лікарні, потім, ну, завдяки оцій, що він розвинув свої енергетичні тіла свої, він там і купався в ополонках, і весь час там ходив босий, там, і ще щось. А от його послідовники, от вони вирішили, що якщо він буде теж купатись в ополонці, то він буде такий же здоровий, як Порфирій Іванов, не маючи ні цих тіл, ніяких енергетичних, нічого. І, ну і того, ну, хотілося б сказати нашим глядачам, що
ви не беріть зовнішню увагу, там, як хто ходив, чи по воді ходив, чи купався в Аполлонці, а ви спочатку достигніть цього стану внутрішнього, а потім воно і проявиться назовні. Оце завжди так. Ну, якщо взяти Порфірія Іванова, то це людина, як ми знаємо, всі диваки, вони дивні. Вони щось таке знають, що не знають в основному люди. А звідки вони це знають? От людство завжди задає собі запитання. Звідки він знає, от таку, має таку інформацію саме? А це, звичайно, що це відкривається канал у людини, відкривається той потік інформаційний, ментальний, там, як можна всілякі рівні, вірніше, цієї інформації. Але саме якщо взяти Порфірія Іванова, чому він сидів у психіатричній лікарні, очевидно, він ляпнув комусь про якісь контакти із іншими сутностями. Він достеменно не знав навіть, що це за сутності і так далі, тому що це дуже важко, а тим більше в той час. І тому його, по-перше, там розмістили. Інша справа, коли, якщо він запитують часто, чи він дійсно був на місяці. Дійсно він був на місяці. Там є цивілізація одна, котра ніби там він був. Це його возили, от саме ті, з якими він контактував. І тому він був такий дивний, тому що він знав більше. Це по-перше. Але в той час, для того, щоб бути на місяці, треба от в нього, звичайно, що в тілі були чіпи, енергетичні чіпи. Цієї цивілізації. Це не те, що посланник, як то кажуть, посланник Бога, там ще хтось. Люди добрі. Це людина, котра вібраційно підійшла, а дуже багато в нас цивілізацій на нашій планеті. Вібраційно підходила енергетично до як людина, яка може контактувати, яка дійшла до такого рівня, що може контактувати з якоюсь вищою, там, нижчою, всілякою, ну, він з вищою, ну, от, з цивілізацією. І тоді вже в нього вже вили чіпи оці. І, скажімо, і тільки таким чином те тіло можуть завдяки цим чіпам підлаштувати під те, щоб в космічному кораблі він може бути на місяці там і так далі. Це таке. Але в основному всі диваки, от люди, вони або контактери. І вони звідки? От всі диваки, вони контактери в основному. І навіть цей Мухаммед, він контактер. Це просто ченелерська інформація. Вони отримують інформацію з інших цивілізацій. І в нас їх дуже багато. Це треба просто знати для себе. І не дивуватись, і не думати, що це якісь чари, якісь там щось, якась містика. Ні. Це все закон, це все фізика. В нас наш всесвіт, він багатий такими людьми, як ми. І тому це нормально. Це вже тепер починає бути нормально. Ну, це природня якби властивість так. Кожної людини, з кимсь контактувати, з ким вона хоче. Так, а вони його звинувачували в якійсь неповноцінності, а потім в надздібностях. Звичайно, що вже потім він зрозумів, що його тіло може досягати певного енергетичного рівня, що він не одягався там все. І все рівно він відійшов від переохолодження, ну там від хвороби однієї, що яку спровокувало переохолодження. Так що це дійсно потрібно знати, як з цим працювати. Я можу одразу доповнити ваші слова таким старовинним нашим орійським постулатом. Немає чудес, є різні рівні знань. Якщо ти не знаєш, це не є чудо. Якщо ти не знаєш. А ми багато чого не знаємо і думаємо, дивуємося. Чудо, чудо. В церкві замироточила ікона. Чудо. Да яким чудо? Я бачив те мироточення. Так. Літер на добу монети мироточить. Так. Тому що людина, знаючи, зробила так. А і я не просто, я це миро їв. Амрітури називають. Як воно на смак? На смак, значить, консистенція така схожа на мед. Такий, на свіжий мед. Так. Такий жовтенький, свіженький. На смак дуже, дуже солодке, але не приторне, як мед приторний трошки. А тут не приторне, але найкраще, найцікавіше запах. Настільки прекрасний запах, що Шанель номер 5 це... Не йде в порівняння, не йде. Настільки запахи, ну, чудо, ну, просто неймовірно приємний запах, неймовірно приємний. Оце амріта або миро.
І це миро виробляється в нашому біологічному тілі, якщо ми знаходимося в балансі абсолютному. І, звичайно, що певне відповідне харчування мається на увазі не там об'їдатися, не це, а в балансі знаходитись. І амріта ця виробляється у нас у шлунку. І це можливо і нам це зробити. Тобто ми можемо оздоровлюватися самі від свого енергетичного стану. І от ця амрита буде як там мироточення, так і в нашому тілі вона може вироблятися. Ну, і це також не новина. Знову таки, немає чудес. Є різні рівні знання. Якщо ти знаєш, що чим людина більш до тваринного стану належить, да, тим більше вона якби ну пахне негарно, да, смердить, ну будемо говорити. Так. Чим більш духовна людина, вона якби не пахне нічим уже таким. Ну це відомий факт для всіх. Так що якщо ви там когось зустріли і вам не подобається запах, тим паче, що були навіть які випадки, що люди списувалися в інтернеті, там якихось італійців знаходили і потім відмовлялись туди їхати, не подобається запах. Побачилися, кажуть, все. Таке. Так що це таке. Ну і ще хотілося б таке обговорити. Дивіться, сьогодні така погода якраз ну, сприяє для цього всього заходу взагалі. А от ви там розказували, що бували такі там якісь дощові дні минулих разів, там ще що. От, і от, ну, якби наші глядачі нас запитують, чого там ми не робимо ну, гарну погоду от, будь-який день. От, наприклад, ну, можемо зробити там, от зараз там потрібно, там сонце, буде сонце, завтра там треба поливати газон, зробили дощ там. Ну, якби в ручному режимі керувати. Як це, нормально чи ненормально взагалі? Дякую. Справа в тому, що погода налаштовується оці стихійні сутності, які відповідають за наші стихії, а вони пов'язані з нашою планетою і так далі. Вони також реагують на цей психічно-емоційний, на різний стан людей. І от в нас багато людей просять дощу. І вже напросили, що на Прикарпатті, в Західній Україні зробилося таке, що а зупинити можливо це, але не зупиняєш це, тому що хто якби товаришує з цими стихіями, тобто в ладу із зовнішнім, із, ну, з природою, він кожна людина може, от їх мольфарами називають, кожна людина може це зупинити, дощ, але не втручається, тому що от, слід навчити людей, не втручайтеся, не просіть дощу, мається на увазі, будьте у благосному стані, у рівноваженому стані, і тоді погода буде налаштовуватись і буде природньою. Не буде переборщення там, дощу не буде, засухи, але будьте в собі, будьте в радісному, в рівновазі перш за все. І тоді ви будете в контакті із кожною цією сутністю, і, до речі, знаю дуже багатьох цих, ці сутності там, наприклад, якщо їх з ними контактувати, то вони, є дуже багато сутностей, котрі не люблять людей. Відношення до людей, каже, вони, ну, не каже, вони своє, кажі, розмова, своя розмова, але вони просто кажуть, ну, як можна так, от таким, в такому стані ходити? Як можна бути таким безтолковим? І вони, оці сутності саме, вони впливають, так, от вони потім порушують оце все. Ну, тобто, налаштована природа починає мстити людям за їх відношення до світу. І це от, це дуже часто трапляється саме ці стихійні лиха у нас, от зараз ми бачимо, через саме людей. А людина йде в церкву і молиться до Бога, щоб дав дощу. Ну от, розумієте? А справа в тому, що наша планета – це зовсім, це живий організм. Все. І все. І ти, якщо з ним живеш в гармонії, тоді все. Ну, тобто, вона сама знає, коли тобі що потрібно, так, і дається. Ну, так. Нагадати хочу вам квантову механіку. У нас в світі світ вібрацій, а вібрації бувають або резонанси, або дисонанси. І якщо ми з природою в дисонансі, то нам природа також в дисонанс видає. Якщо ми з природою в резонансі, то нам природа також видає резонанс. Тому не можна втручатися в дії природи. Правильно, треба бути... Бути в нормальному стані, в нормальному людському стані. Чому і пані Марія каже, що деякі сутності нас не люблять. А чому не люблять? Тому що ми, як правило, в ненормальному стані. Або п'яні, або дурні, або злі, або готові когось убити.
Там не треба або бути, думки нечисті. Так, треба бути просто спокійним. Треба бути просто спокійним. Просто бути людиною. І все. І тоді буде і природа відповідати поважати на це. Природу. Да. Поважати так, природу. Поважати природу. Любити природу обов'язково. Ви тут знаходитесь, дивіться, яка краса. Це просто. Це щось неймовірне. Як можна це не любити? Так. Як можна це не любити? Цю красу. Як тебе не любити, Києве? Так. Пісня навіть співається. Як можна це не любити? Це просто. Особливо влітку дуже так. Приємно. От коли ти любиш, от все навколо тебе, все тебе любить. Коли ти не любиш цю природу, ну як вона тебе може сприймати? Як дзеркало відображає внутрішній стан просто і все. Тоді. Ну, не знаю, що ми будемо ще? Прошу, пан. Так, і тому саме от людина, котра задала це запитання, що можна регулювати природу, можна, але треба знати, що навколо люди, вони от не відносяться. От якщо коли люди вже навчаться жити в гармонії, тоді, значить, буде і природа з ними в любові до них. І коли вони викинуть з голови всі війни, всі оці непорозуміння, що відбувається на землі, тоді і природа почне, вони налаштуються на цю природу. І природа на них. І так вона буде взаємодіяти. Так. А зараз взаємодії нема. Ну, а там якась, то мені траплялась, не знаю, може вам комусь теж траплялась, притча про якогось китайського монаха, якого запросили, щоб він там зробив дощ, бо там не було дощу. І він там кілька днів жив от, в тому селі, де не було дощу, а потім налаштувався так. Він. Все-таки на гармонію, і в них там все стабілізувалося. А йому кажуть, що ти одразу не зробив, а він каже, не міг, так ви тут стільки вже розвели всього, що мені треба буде якийсь час, поки це все гармонізувати. Тому що воно не буває так, що одразу там, хопа, ну, воно якесь... Так, але принципово не втручаєшся, дивишся на цих людей, які просять отого дощу на Прикарпатті. Так, на Прикарпатті ніколи не було ще такого, щоб була засуха. Там дощу не можна просити. Це треба раз і назавжди навчити цих людей, які дійсно потопило будинки, там вже в Чернівецькій області там проблеми, там ще десь дуже великі. Івано-Франківськ, то взагалі Івано-Франківська у нас особисто, в нашому місті навіть дуже багато проблем. Але люди, ви ж самі цього просили. Тобто зловживати не можна навіть дощем, якщо вже взяти там. Ну. Саме на Прикарпатті. Прошу, не просіть дощу на Прикарпатті, тому що там не буває засухи. Отже, нагадаю вам, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть нам запитання, ми їх якось розглянемо на наступних передачах. Тож ще хотів нагадати нашим глядачам, що ми зараз ще створюємо нашу групу і школу одноіменну, яка називається «Центральна Вісь». Цю школу ми зараз набираємо слухачів, які можуть собі і нам пояснити, навіщо їм це потрібно. Для чого це робиться зараз так, я вам хотів розказати. Щоб створити школу, потрібно багато людей задіяти в цьому процесі, тоді можна навіть людина, яка далека від духовності, послідовними кроками навчити і зробити достатньо таку духовну, можна сказати, людину. Але зараз нам потрібні сподвижники, оці от слухачі, які вже готові до сприйняття такої важливої інформації, для того, щоб ми могли якнайшвидше запустити оцей процес навчання. І того ми таких людей зараз розшукуємо. Тож, кому ми там відмовимо, можливо, ви не ображайтеся того, що ми будемо розширюватися, і наступного разу ми візьмемо всіх, хто хоче. Ну, до мене звернулось декілька осіб, і я під'єднував. Єдине, що я хочу попросити, дорогі мої, хто звертається до нас трьох, що під'єднайте нас до цієї школи, переступіть через страхи, покажіть себе, розкажіть, хто ви є. Чому тільки із всіх, хто зголосився, тільки одна особа розказала про себе дуже багато, все, і ким він працює, і свій шлях, і так далі. Чому ви боїтесь, що вас узнають, ну і що? Чи ви всі шпигуни заслані і тому боїтесь признатись в собі? Поважайте себе, поважайте нас, не бійтесь нічого, вас ніхто не скривдить. Говоріть про себе говоріть, тому що коли ви будете писати про себе і розказувати, хто ви є, ви одразу побачите свої мінуси, ви зразу попросите їх виправити. Ми, що зможемо, дамо вам якісь практики для того, щоб їх виправити, але ми, не знаючи вас і не бачачи вас, ми не допоможемо вам нічим, повірте, ми не ясновидці, ми не рентген. Ми не можемо заглянути через простір. Ми можемо заглянути рентген, але якщо людина сама не бачить цього, нема смисла, дивіться. Не бажано цього робити, ви знаєте. Так, ми не втручаємось. Втрутитись не бажано, тому
ви або відкриваєтесь, або не просіться в школу. Тому що це ненормально, це ненормально. Говоріть про себе, говоріть, що ви хочете, говоріть свої проблеми. Не бійтесь цього, не бійтесь. До речі, батюшки ж ви розказуєте свої проблеми. Я согрішила говорити, да, там, типу, а скільки разів він питає? Да? І нічого такого. Так а що ти, батюшка, який алкоголік, якби це, розкажіть однодумцям про свої проблеми, можливо, щось і випрацює. Притом тут немає гріха ніякого. Взагалі гріхів не буває. Школа називається «Центральна вісь». Що це таке? Це коли людина твердо, врівноважено стоїть в центрі Всесвіту. Отже, кожна людина має цей духовний стержень, цю духовну основу. І ми, відкриваючи цю школу, а задум про відкриття такої школи виник давно вже. Ми, відкриваючи цю школу, ми хочемо просто наштовхнути людину на неї саму. Підвести її до неї самої, до того її духовного стержня. Центральна вісь – це наша центральна вісь, наша центральна основа, яка в нас є. Просто ми її самі закрили в собі, ми її поламали своїм сприйняттям і так далі. Людина, котра вже чітко пізнала себе, там, по крайній мірі, оцей свій стержень, вона, по-перше, енергетично сильна, по-друге, вона збалансована, тому що вона присутня в теперішньому моменті. От, до цього ми ведемо людей. А чому це важливо? Тому що у нас вчора буквально була розмова, що там та людина, наприклад, щось таке от витворила, сама не розуміє, що в неї вийшло, будь-що там. Приготуванні їжі, там, в якомусь виборі щоденному. От, коли людина збалансована, її веде оця центральна вісь, і вона не губиться в просторі. Що б не відбувалось навколо, вона починає, по-перше, на своїм ставленням змінює те, що навколо, енергетично змінює, без всяких, просто її присутність, тої центральної вісі, збалансовує простір. Гармонізує простір, так. І тому слід бути у цій вісі, слід пізнати цю центральну вісь. Свою центральну вісь, котра однозначно є центральною вістю Всесвіту. І от це слід знати. І от це слід собі не тільки намацати, а й розкрити. І ця енергія, оця центральна вісь, вона спочатку йде відкриванням цих каналів енергетичних. Навіть проводячи медитації, а ми будемо проводити, думаю, неодноразово такі медитації, все-таки здійснили те, що планувалося, і хороший потік енергії відбувся на землю. І аж в... У мене все одробилось, да, вся апаратура. Будинок трошки постраждав від цієї електрика саме, котра не готова, електричний, він не готовий був до саме таких високих вібрацій, але техніка, котра вже налаштована на високі вібрації, оця, що Анатолій із Вікою привезли сьогодні до Анатолія Кондратєва, от вона вже звикла до цих вібрацій, вона добре, що не ламається. Це їй слава. От, що техніка витримує, а електрика не витримує. Да, справа в тому, що це не дарма ви сказали, тому що наш організм також електрична схема. Так. Або електронна схема. І у нас всі ці енергії є. Енергії рухаються по провідникам, які є. Да. По провідникам. І якщо ці провідники забиті, якщо в цих провідниках є розриви, або стоїть конденсатор, або стоїть резистор, хто інженер, той мене розуміє, то вони заважають рухатися енергіям, і тому цей вісь ваша погано працює або не працює зовсім. Вони, як правило, працює, але просто дуже погано. Тому наше завдання, ваше завдання кожного з вас очистити тіло, налаштувати тіло для того, щоб енергії рухались вільно,
щоб ви стали більш прозорними для цих енергій. А енергії, рухаючись вільно, дадуть вам всі можливості для того, щоб ви стали більш духовними. З собою, так. Тому що духовність, повірте мені, вже тисячу разів повторював, але це не моління в церкві юдейського Бога. Це не поклоніння. Повірте мені. Не поклоніння мені чи Марії чи Анатолію. Ні. Любіть себе, перш за все себе. Прийте себе. І приймайте себе таким, які ви є, і працюйте над собою, свою тоді енергію. Тоді ви станете духовними людьми. А коли ви думаєте, ой, я такий поганий, я такий нещасний, а от він чи вона, вони ж такі круті. Та всі ми однакові, повірте мені, всі ми однакові. Але над собою працювати треба. Причому працювати постійно, а не просто так з переляку, а потім свято, напились горілочки, вся та ваша праця пішла. Так, саме собаці під хвіст. Володіння енергією. Тому ви маєте завжди бути в собі, завжди себе контролювати, завжди бути тут і зараз. От про це ми говоримо вже сотні разів. Так, і постійно в кожній передачі. І у нас, крім електричного струму, в нас є дуже багато різновидних енергій. І тому, якщо тільки збалансувати себе і під'єднатися до Всесвіту і бути цим Всесвітом, тоді у вас буде працювати все, і розум тоді підлаштовується під ці енергії, також сприймає ширше Всесвіт, світ і так далі. Тому от ця школа, вона важлива, і важлива особливо зараз для людей, тому що ми бачимо, що світ десь котиться, оце політична вся система, оце все технологічна ця вся проблема для людства. Людей хочуть приєднати до технологій, а не до своєї власної енергії духовної, котра... Ну тут зрозуміло, просто мається на увазі, що людина, яка врівноважена, яка знаходиться в центрі, астральній осі, вона якби керує простором. А нас же зараз всіх маятниками розводять різні боки. Так. Той за Зеленського, той не за Зеленського, той ще хтось, той ще хтось. І хтось той і за завжди, Ілона Маска. Да, і завжди, і саме завжди, от, щоб розуміли, що будь на якій стороні, коли ви годяєте гойдалку, чи з одного боку, чи з іншого, гойдалка розхитується весь час сильніше. Того духовна людина, вона ніколи гойдалки не гойдає, вона знаходиться в центрі, тут, центральній вісі, так. Розумієте? І намагається цю гойдалку зупинити, яку всі розгойдують. Розумієте? От, і того я призиваю вас, закликаю, щоб ви не брали участі в цих всяких речах, от там, не знаю, як от там на якійсь стороні там писати там прости в одну сторону брудні, в другу сторону брудні. Неважно в яку сторону, ви однаково гойдалка розгойдується, розумієте? І ви виходите з балансу, і земля виходить з балансу, і Всесвіт виходить з балансу. Якщо ви хочете, щоб все було в балансі, почніть з себе. Так, бо все залежить від вас, це перше, і від нас, від самого себе. Це обов'язково треба розуміти. Все залежить від тебе і тільки від тебе. І якщо ти будеш кричати за того чи за того, нічого не зміниться. Будь в тому стані, котрий тебе почує. Недарма Шак'ямуні, тобто Будда, казав, серединний шлях. От бачите, ви ж бачили, як його все-таки обрехали вже далі там. Як же? Обрехали, що типу, не будь стільно умним, не будь тупим, десь так посередині йди, та вися, а це середній шлях. Ну це ж не серединний шлях, насправді. Не розумієш, що таке центр. От розумієте, так? Так, людина, котра от вона знаходиться в цьому центрі, вона просто от відкритий канал до початку своєї основи. І до кінця, тобто, от вона якраз і творить цей світ. От центральна вісь – це якраз і є те, що може дійсно допомогти цьому світові. Так. Змінитися на краще. Тобто змінити вібрацію, яка підняти от частоту нашої планети. Коли людина стане кожна з центральною вістю, тобто центром Всесвіту, тоді що їй ще бажати? Ну, все буде матеріалізатися одразу. Так, вона все, що потрібно взагалі. Так, вона в енергії. Вона от спланувала, щоб не мерзнути, вона не буде мерзнути. Вона спланувала, щоб там все її тіло вібрувало. От вона контролює оцю вібрацію. Де треба, там підлаштовується, де треба, там вона знаходиться в центрі і все. І розум працює по-іншому. Сприйняття абсолютно всього світу. Якось структурується так, що людина розуміє, про що той листок, чому та травинка, чому це так, і все. І все. Так. Центральна вісь. Оце назва школи. І знання будуть всі, так. І бажання будуть всі. Від балансу приходять. І здоров'я буде в нормі, і все буде в нормі, і життя буде в нормі. Так.
густо, не будеш кататися на 5 автомобілях одразу. Так, але так. Один будеш мати. Якщо тобі він, якщо він тобі і треба, потрібен. Якщо він так, тобі так, треба так, по своїй, по своєму життю, а якщо не потрібен, не буде. Тому будьте самими собою, перше. І друге, будьте збалансованими. Будьте збалансованими. Ще раз, будьте збалансованими. Ну що ж, тоді на цій позитивній ноті ми будемо завершити цю передачу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте її серед ваших друзів. Щасти усім. Всього найкращого. Бажаємо всього найкращого. Всього найкращого. Будьте в собі. Ви ж свиней не тримаєте? Ні, не тримаєте. Ви не тримаєте.